Повномасштабне російське вторгнення перевернуло ринок нерухомості з ніг на голову. У лютому-березні вільних квартир було не знайти через масовий наплив людей зі сходу та півдня. Власники житла поділилися на благодійників та тих, хто вирішив заробити на українцях при грошах. Але коли люди оговталися від війни, ціни на оренду житла зросли вдвічі. Якщо однокімнатна квартира коштувала в середньому 3-4 плюс комунальні, то зараз середня ціна 5-6 плюс комунальні. Умови не помінялися. За запитом, оренда однокімнатної квартири у Луцьку OLX пропонує 69 оголошень. Усього 190 пропозицій. Найдешевші варіанти, які ми побачили, вартістю 4 тисячі гривень плюс плата за комунальні послуги. Ремонт старіший, опалення централізоване. Але таких оголошень дуже мало. У переважній більшості ціни на однокімнатні квартири починаються від 6-7 тисяч гривень і вище. В новобудовах, де автономне опалення, там дорожчі ціни. Там вже квартири стартують там від 8 тисяч, 9 тисяч і вгору. Двохкімнатні, відповідно, теж далі дорожчі. Найдорожчими станом на 20 жовтня виявилися VIP-апартаменти за $1000. А загалом, певнять експерти, ціни на оренду житла з березня не знизилися, але й не зросли, наприклад, до столичних. Ми ж запитали у лучан, скільки, на їхню думку, має вартувати оренда однокімнатної квартири з нормальним ремонтом. 1006. 1005? Я плачу 9 тисяч. Ну, то нормальна ціна. $200. Нині квартир більше, ніж у перші місяці російського вторгнення, коли на ринку нерухомості творився максимальний хаос. Але разом з тим попит не зменшився, а навпаки зріс на 70% у порівнянні з жовтнем минулого року. Це пов'язують з тим, що проживати у Луцьку і інших містах Волинської області дешевше, ніж, наприклад, у Львові, куди відправилася велика хвиля переселенців. Тому знайти квартиру з хорошими умовами і не за всю зарплату і далі лишається ще тим квестом. Не залежить ні ціна, ні район, просто 3, 4, 5, 6, навіть 8 новобудові зараз квартир, їх майже немає. Вона як тільки з'являється, на цю квартиру бажаючих 20-30 людей, не залежить від ціни. Просто з'являється квартира, і на будь-яку квартиру по будь-якій ціновій політиці є дуже багато бажаючих. Галина каже, що цей рік особливий і тому, що перед опалювальним сезоном власники не знижують ціни, а навпаки піднімають. Великий попит на квартири. Тому, а пропозиція невеличка, через те піднімають ціну і все. Ріелтори припускають, що більше варіантів може з'явитися взимку, коли студенти роз'їдуться по домівках. Але чи зменшиться вартість оренди цього житла – мало ймовірно. Все ж найбільше на ринок нерухомості впливає ситуація на фронті. Тільки почалася оця затяжна повітряна тривога, відповідно, попит зразу впав, люди десь виїжджають, чи в якісь там приміські населені пункти, десь по селам виїжджають. Ну, тобто, люди на виїзд, тому що бояться, що буде прилітати. Марія Вавриньок, Василь Марищук, 12 канал.